питання. Якщо у нас, ну ви знаєте, що на практиці зазвичай гемне парне, але буває іноді, що воно і парне. Як тоді розв'язувати? Тоді теж можна розв'язувати, але в нормальному базисі. От, спочатку треба також звести до такого виду рівняння, а потім розпишемо все в нормальному базисі. От кожен елемент, який в цьому рівнянні. У нас, нехай у нас Z у нормальному базисі, в нього координати. Z 0P, Z 1, там, і далі Z M мінус 1. Z квадрат, який буде мати координати. Пам'ятаєте, як підносити до квадрату у нормальному базисі? Що це значить? Це циклічний сум вектора вправо на одну позицію. Значить, отут у нас буде Z M мінус 1, тут буде Z 0 і так далі, а тут буде Z M мінус 2. Ну, і це також у нас у нормальному базисі записано. Це буде С нуль, це перше, і так далі, це М мінус перше. А тепер будемо додавати ці вектори, так? І прирівнювати нулю. Значить, якщо це дорівнює нулю, то ця вся сума – це нульовий вектор. Значить, дивіться, у нас є два розв'язки. І в будь-якому базисі, якщо Z розв'язок, то Z плюс 1 також розв'язок. У будь-якому базисі? В будь-якому базисі. Це тут від базису не залежить. Значить, а в нормальному базисі одиничка – це вектор з усіх одиниць. Значить, якщо ми знайдемо один розв'язок, то другий просто буде в кожній координаті інвертований. Але це означає, що якщо є розв'язок, де z нульове дорівнює нулю, то є розв'язок, якого z нульове дорівнює одиниці обов'язково. Правда? Тобто є два розв'язки, в якому z нульове, в одному z нульове це нуль, а в іншому z нульове одиниці. І ми можемо спочатку покласти Z нульове нулем і шукати оцей перший розділ, де Z нульове дорівнює нулю. І будемо додавати. Значить, у нас компонентно. Значить, у нас виходить, що Z нульове плюс Z M мінус 1 плюс C нульове дорівнює нулю. Що звідси випливає? Звідси випливає, що Z M мінус 1 дорівнює C нульове. Z нульове це нуль. Далі, що ми бачимо? Z 1 плюс Z 0 плюс C1 дорівнює нулю. Звідси випливає, що Z1 дорівнює C1. Далі. Z2 плюс, а тут буде Z2, а тут Z1, так? Плюс Z1 плюс C2 дорівнює нулю. Звідси випливає, що Z2 дорівнює Z1, але Z1 це один. Значить, це буде C1 плюс C2. Тобто кожен наступний буде сумою всіх попередніх. Абсолютно. Координація. Значить, і аналогічно Z3 буде Z2 плюс C3 і Z3, ну я відразу думаю, що Z3 це є
це 1 плюс це 2 плюс це 3 і так далі. Значить, z і z у нас буде сума g від 0 до i, це i. А z, m мінус 1 це у нас z нульове у нас 0. Z, m мінус 1 це 0. І z, m мінус 1 у нас було це 0. Да. Так? От, значить, і у нас більше або дорівнює 1, менше або дорівнює m мінус 2, так? Тільки ж там йод тут. Що? А тут йод. Ні, там йод від одиниці до нуля. Від одиниці, так. Дякую, від одиниці. Від одиниці, так? Значить, а z нульове дорівнює 0, а z m мінус 1 дорівнює c нуля. Отакий розв'язок. А, ну, позначимо це через z1. Значить, це у нас такий розв'язок. Він дорівнює z1, бо у нас не жодні індекси вже. Значить, а z2? z1 плюс 1, це тобто всі з протилежними знаками. z2. Значить, всі ці компоненти, вони інвертовані, тобто до них додається одиничка. Значить, z2 у нас буде таким, що z нульове дорівнює одинички, одиничці, z іде дорівнює суми g від одиниці до i, це g плюс 1, ну, плюс за модулом 2 мається на увазі. І z m мінус 1 дорівнює c нульове плюс 1. Дуже зручно, правда? Простіше ніж ти. От. Ну і що ще тут можна сказати? Значить, світ. Це сума спряжень, так? От. Значить. А як світ вираховується у нормальному базисі? Світ у нормальному базисі? Так. Ну, це не, ну, просто вектор. Сума просто всіх компонент вектора, да. Правда? Сума всіх компонент вектора. От. Якщо ми отут підрахуємо, от у цій колонці додамо всі оці наші суми. Ми подвоїмо просто суму всіх компонентів, правда? От. А тут буде просто сума всіх компонентів. І виходить, що сума всіх компонентів z подвоєна. Вона зануляється, так? Значить, 2 на суму і від 0 до m мінус 1 і z діти дорівнює сумі всіх компонент c. Але з ціну замовляємо 2. Тому виходить, що сума всіх c і тих дорівнює нулю. Значить, якщо існує розв'язок, то а це буде слід. А слід від це. То слід від це дорівнює нулю. Ми отут в один бік довели, що якщо слід дорівнює нулю, то розв'язок є. А тут ми бачимо, що якщо розв'язок є, то слід від це дорівнює нулю. Така теорія. Ну, давайте тепер якийсь приклад розв'яжемо, так? Є в нас ще час? Прошу. Розв'яжемо приклад. Щось тут виклик. Ну, от тут виклик.
можна і запам'ятати.